що ж, перш за все, хочу подякувати організаторам цього заходу за те, що вони це зробили, і це дуже круто. Давайте їм похлопаємо. Ну що ж, мене звати Сергій, за цей нікнейм мене не можна знайти в будь-якій мережі, де тільки завгодно. І так, коротко про мене, я студент, навчаюся в ЧМУ, на програмі інженерії, третій курс. Паралельно з цим я цікавлюсь веб-розробкою, ну, в більшості випадків це фронтенд, до бекенду я ще не йшов, не доріс. Також я учасник Chimneys.js, стараюсь і хочу якось допомагати цьому проєкту розвиватися, тому що це дуже круто і це дозволяє вам набратися більше досвіду і тому подібне. І також я метод на Москву в Чернівці, так що ми з Денисом проводили Москву в Львові і допомагали Дері проводити Москву у Тернополі. Про мене досить, давайте поговоримо про електрон. Що все почалось? Почалося з того, що наш улюблений GitHub рішив зробити свій блокнот, точніше текстовий редактор, от, і назвали ми його Atom. Так появився Atom Shell. Але про Shell сьогодні вже розказував Денис, і GitHub перейменував на електрон. Тепер поговоримо більш детальніше про електрон. Що таке цей електрон? Електрон — це поєднання Chromium і Node.js. Chromium і Node.js. В електроні є два процеси. Перший процес — це main process і render process. Main process відповідає за інтеграцію та взаємодію своєї операційної системи. Він виконується лише один раз за все життя вашого додатку при ініціалізації. Render процес відповідає за зображення, відображення вікна браузера, в якому будуть відкриватися ваші веб-сторінки, вашого додатку або будь-які інші. За створення цього процесу відповідає головний процес. Render процес може бути декілька. Він не обмежений. Так як на електроні будуються десктопні програми, у нас повинна бути можливість викликати якісь нативні ресурси вашої операційної системи. Така можливість, звісно, є. Ви можете керувати вікном, згортати, розгортати, закривати, бла-бла-бла. Ви можете повідомляти про помилки, ви можете викликати сповіщення і багато-багато іншого. Що ми можемо використовувати? По суті, це якби вікно браузера, тому ви абсолютно не обмежені. Ви можете використовувати будь-який JavaScript фреймворк, чи CSS, чи препроцесор для вашого CSS, чи JavaScript, чи планізатори для HTML, будь-які інструменти, наприклад, для збірки типу Webpack, Brancher, Galpa, Granta, бла-бла-бла. Давайте я вам покажу пару прикладів. Так, перший приклад, звичайно. Перш за все, що нам потрібно, щоб створити такий проєкт, нам потрібен пакет електрон. Ставимо його звичайно, де ми ставили електрон Save Dev або глобально, як вам завгодно. Далі ми створюємо собі файл Node.js, який буде створювати і ініціалізувати наше вікно. Ми підключаємо електрон, створюємо екземпляр аплікейшена, і у нас є функція GateWindow, яка створює наше вікно. Ми задаємо ширину, висоту, загружаємо, вказуємо, який файл повинен рендеритись на початку, відкриваємо детекцію по замовчуванню, івент закриття, івент ready, тут ми створюємо наше вікно. Ну і ці два івенти потрібні на сенсі, тому що там робили якісь непонятні. Тут це написано в коментарях. Другий основний файл — це HTML, звичайна досмітка, нічого особливого, звичайний flow чи CSS і нічого такого. Так, я запущу. Для цього ми пишемо команду npm start. І от появилось наше вікно. Ви туди. Точно, ці інспектор елементів, ви можете інспектити консоль. До речі, цікава штука, відмінність від браузера, як тут масштаб. Те, що у нас доступні API Node.js прямо в браузері. Наприклад, ми включимо модуль Test і вимовимо консоль. Бачите, так? І це дуже круто. Тепер давайте я вам покажу другий приклад. Тут трошки серйозніше. Node.js абсолютно такий самий, ще я включаючи один модуль Electron Pack, щоб я міг рендерити пак файл. Це просто такий приклад. Ну і звісно, я міняю шлях у території, тепер в мене всі пак файли вже пак стилюються. Окей. Я написав невеличкий
файл server.js, якому я require express, модуль файлову систему, зчитую файл data.json, в якому зберігається наш, sorry, наш масив об'єктів з полями name, name, nickname, нічого особливого. Тоді в мене є get на myURL, і коли по цьому get постукається, я вважаю JSON, тобто те, що ми читали з файлу. Ну і піднімаю локалхост на порті 488. Да. Наш index.pack, теж нічого особливого, кнопочка і require два файли, наш frontend.js і наш server.js. Там написані частини, 25. І frontend.js. У мене функція fetch API, який я fetch наш локалхост по певному колу. Проміс мені повертається результат, я конвертую JSON і передаю функцію render. Функція render приймає об'єкт, в нашому випадку це масив, і відповідно від кожного елемента я створюю певний елемент в домі і вставляю його в начало на вкладі. Ну і звісно клік на вкладці. Далі я запущу. Нічого особливого, звичайний приклад, просто для того, щоб ви бачили, що може виконувати. Звісно, може багато більше, але у мене немає часу на це, тому що це просто лайтінг. Тепер друга проблема, коли ви напишете свій додаток, вам потрібно його якось передавати по месінчику. Інші юзери захочуть користуватись вашим додатком. Звісно, це погана ідея, що вони будуть клонувати репу з вашого GitHub і постійно писати npm install, npm start, заходити цю репу кожного разу. Для цього існують два пакети – Electron Packager і Electron Builder. Electron Packager збирає всі вашого додатку для того, щоб ви могли їх потім переносити кудись. Я не знаю, що там на Вінті, тобто він працює всюди, я пробував лише на Ubuntu. І там все було круто, зібрався бінарник, я запустив, все круто. Звичайний додаток Hello World, можна сказати, він важить приблизно 40 мегабайт. І це відносно якби багато. Другий пакет це Electron Builder. Він дозволяє збирати з цього з цих стрільців ваш пакет. Наприклад, Debian, якщо ви там Debian, Ubuntu, npm, Fedora, що там, DMG, MacOS і тому подібне. Ну що ж, майже кінець. Хочеться сказати, що цей лайтінг, я не хочу сказати вам, щоб ви кидали всі там C++, чи на чому там пишете сотні додатки і перейшли всі на Electron. Я просто показую, що така можливість є, це можна використовувати, звісно, воно. Там не такий перформанс, як на C++, тому що це браузер і технології, але це є. Можу навести вам пару прикладів, хто це використовує. Звісно, це Atom. Да? Всі знають, що Atom, він якби з нього все почалось. Slack використовує Electron на клієнтській частині. HyperTerm — це термінал, який написаний на Electron. Ви можете юзати, якщо ви на Vim.de, тому що це кросплатформість. Visual Studio Code і Yaman Application. По цьому посиланню є кучу різних додатків, написаних на електроні. Можете прийти, подивитись, можливо, ви знайдете для себе щось цікаве, або кинути pull request, якщо у вас є додаток на електроні, і тепер він у вас в списку там. Пару корисних посилань. Документація по електроні на сайті, на GitHub. Різниці немає, де вам зручніше. Там є список всього API, який доступний вам. Документація по Electron Packager, документація по Electron Builder. І також я залишив тут статтю на Medium. Раджу всім прочитати, вона англійською, але автор дуже детально розписує все, пояснює за процеси, за те, як відбувається, які івенти відбуваються при запуску додатку, при закритті і тому подібне. Весь процес, ну, і він зразу реалізовує цей додаток на Electron, якийсь там Builder і тому подібне. Знову мій нікнейм, мій сайт, не закінчений нікому не потрібний, сайт Chinese.js. Дякую вам, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, не соромтесь. Нас так виходить, і питайся. Ось перевод на мої слайди. Я раджу зісканувати або просто написати це посилання у себе в браузері, поклікати на посилання, на документації. Нічого складного там немає, все дуже просто, зрозуміло і круто. Ну що ж, дякую вам, залишайтесь мотивованими, мотивуйте інших, допомагайте нам розвивати нашу спільноту в Чернівцях, тому що це дуже круто і дуже важливо. Дякую. Питання?
Открой, пожалуйста, там слайд, классный слайд. Открой, и все откройте Twitter, короче. Посмотрите, как работает слайд. Вот, покрышляю его, чем не сильно нравится коммерция. Почему ранее не знали, что убрать? Сейчас. Ну, если слайд реально на электроне, то есть можно решать. Ну, там не вся, там еще пензи что. Еще раз, я хочу смириться, типа, это приплохо, что мы на Twitter, так? Я не знаю, що, де ми його юзуємо. Я просто бачив на... Ну, так, ти може, типа, скільки полбеки грав, але не було багато. Так, це може бути. Є якось якісь питання? Немає, окей. Ну що, так, всім дякую.